Norway and Ukraine, we both are countries who... І Норвегія, і Україна надзвичайно цінують незалежність своїх країн. І ми підтримуємо Україну у боротьбі за недоторканність і суверенність своїх кордонів. Також Норвегія підтримує українців у бажанні інтегруватися до Європи. Ми це дуже схвалюємо. Саме тому ми радо підтримуємо різноманітні, зокрема, соціальні проекти, які відбуваються в Україні і завжди готові допомогти українцям на тому шляху, який вони обрали. People to obtain the goal they have set.